Керівник проекту «Бачити серцем» Валентина Позняк розповідає, мета – залучення незрячих людей до візуальних творчих акцій в музеях, мистецьких школах тощо. 10 років тому назад у нас виникла така ідея, саме вона виникла у нашого художника, народного художника Житомирського Юрія Камишного. Він відчув, що незрячі людини, люди теж можуть побачити картини. Ну, взагалі, ви ж знаєте, що як сприймає незряча людина світ? Через звук, через дотик. А як донести незрячим, що намальовано і зображено полотно? Взагалі, образотворче мистецтво неможливо, правда, без допомоги, хто поруч з тобою, хто вміє це зробити. На тренінгу показували репродукцію 3D-картини Юрія Камишного. «Ну чому ж ти така гарна?» з підписом художника шрифтом Брайля. Спеціалістка з аудіодескрипції Інна Величко розповідає, що її можна побачити тактильно. Вартість такої – 5 тисяч гривень. До речі, це ще питання, хто з нас сліпий, вони чи ми? Ми віддаємося картинкам зоровим, але не сердечно-духовним. І тому, як Іван Креститель казав, якщо ти маєш сумніви у своєму шляху, заплющ очі і йди в повній темряві. І тобто переклад такий, що ти будеш йти по стежці серця і душі, а зір нас водить в оману. У Хмельницькій області на обліку 1603 особи з вадами зору, з них 300 тотально незрячих, інші мають різні ступені залишку зору. Про це розповіла Лариса Кіріщук, голова обласної організації УТОС. Далі ділиться враженнями від картин. Мені якби сам настрій художника сподобався, бо він в нього такий оптимістичний і видно, що він любить природу. Тут багато квітів, звірів, птахів, от, і сільська хата. От, це якраз вказує на природу. То, чесно кажучи, ми вже так втомилися від міста, від асфальту, від гулу автомобілів, тому вже нам хочеться більше до природи. І от якраз ця виставка, вона нас і туди переносить. Інна Величко проводить екскурсії для людей з вадами зору вже більше 3 років. Радить музейним працівникам розповідати легенди про експонати чи зацікавлювати історіями. Незрячих людей не потрібно загружати великою кількістю інформації, не потрібно загружати там великою кількістю цифр, тому що все, що вони знають, вони 90% через слух. А лише тоді мозок малює цю картинку. І коли екскурсія затягується, у незрячих людей починає боліти голова. Тому музейні працівники повинні скорочувати екскурсію або розділяти її на частини і запрошувати іншого разу відвідати ту чи іншу експозицію. Завідувачка науково-просвітницького відділу Хмельницького обласного художнього музею Світлана Шемчук розповідає, що за рік відвідують музей до 20 осіб з вадами зору. Ми маємо надію, що нам вдасться запровадити такі в своєму музеї, і такі картини з тактильним можливістю сприйняття, я думаю, з'являться найближчим часом. Завтра по новій методиці, каже Інна Величко, спробують провести екскурсію для людей з вадами зору у Хмельницькому обласному літературному музеї та краєзнавчому. Анастасія Збродова, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.